Вони передають свій досвід, вчать, виховують та мотивують. Тренери стають для спортсменів другими батьками. 19 листопада в Україні відзначають День тренера – професійне свято тих, хто присвятив своє життя спорту, розвитку фізичної культури та сприянню здоровому способу життя. Одним із найвідоміших тренерів Закарпаття є боксер Валерій Вишньов. Чоловік прийшов у цей спорт у віці 15 років. Вже працює в ДЮСШ. А взагалі Мукачев приїхав, став тренувати у 83-му році, це вже більше як 40 років, 41 рік. Я вже був зрілим боксером, вже виступав на змаганнях, їздив на чемпіонати, на різні турніри. І мені тоді тренер дав, позанімайся з малишами. Він мені дав 2-3 хлопчиків, і я просто так з ними грався. Так от, на першому змаганні, на першому чемпіонаті міста Києва по боксу серед юнаків, двоє з них зайняли перше місце. І мені тренер каже, у тебе є здібності, давай працюй, допомагай мені з дітьми займатися. Я спочатку не придав такого значення цьому, а вже потім, коли будучи у Чернівцях, мені вже тоді тренер сказав, чернівецький тренер, Ніколай Інокентіч Дорофєєв, він мені сказав, що значить, давай, іди, тренуй. І от тоді у Чернівцях у мене визріла ця думка, і я приїхав сюди і став тренувати. Чоловік розповідає секрет свого успішного тренерства. Зізнається, головне – любити дітей та горіти тією справою, якою ти займаєшся. Треба любити дітей. Я не скажу, що я вмію з ними прямо так спілкуватися, бо я інколи можу її жорстко накричати, я інколи можу погладити по голові, похвалити. Це, як кажуть, повинно бути і так, і сяк. По-друге, треба знати бокс. Пан Валерій каже, вчить своїх вихованців не лише практиці, але й історії. Найкраще мотивує дітей приклад успішних спортсменів, яких тренер вже виховав вдосталь. Бути боксером і тренувати – це важко, тому що коли ти боксер, тоді у тебе є свої такі таємні, знаєте, всякі прийоми, всякі наработки, які ти не хочеш подавати, щоб всі знали, ділитися ні з ким. А тренер – це навпаки. Це свій досвід, досвід своїх учнів, досвід своїх друзів. Ти повинен так, щоб поєднувати це, і щоб твої учні не такі помилки не допускали, як колись ти. Приємно визнавати те, що історія закарпатського бокса, українського закарпатського бокса, в історії закарпатського бокса не є тільки два майстри спорту міжнародного класу. Приємно визнавати, що обидва мої учні. Успішні підопічні – головна нагорода для тренера, каже Валерій Вишньов. Вони щодня мотивують його працювати та допомагати крокувати на вершину спортивної кар'єри своїм вихованцям. Я побачив нього, він хотів, він бажання. Оце, я не знаю, як це відчувається, тренер має відчувати це, розумієте? Тому оприділити так просто, треба воно якось отут говорить. А це Сергій Матьковський, тренер з кіокушинкай карате. Чоловікові 27 років, 23 з яких він присвятив спорту. Шлях у тренерстві розпочав з 15-річного віку. Відтоді і знайшов своє призначення у вихованні підростаючого покоління. Я дуже люблю свою роботу, дуже люблю працювати з дітьми, тому що діти – це такі щирі люди, які ніколи не подумають, вони скажуть тільки правду. Якщо їм не подобається тренуватися, їм не подобається людина, вони просто не будуть з нею стояти поруч. А тому ми з ними як і друзі, так і товариші, так і по командні. Тому ми команда і стараємось рухатися завжди разом. Нині пан Сергій – дипломований тренер, який займається не лише спортивною підготовкою молоді, але й їх вихованням. Каже, що в першу чергу намагається виховати у своїх підопічних гідних людей. Почав тренувати, став інструктором, на зборах було
право інструктажа. Ми провели екзамени і отримав право в 16 років бути інструктором і мати право проводити тренування для молодших діток та дорослих. Ну і вже з 18 років поступив у університет фізичної культури і спорту. І після закінчення, да, вже офіційно я являюся дипломованим тренером по факультету кіокушин карате. І вже за собою маю багато досвіду, багато чемпіонів України, призерів Європи, світу. Я скажу, це тренер – це не просто професія, а це стан душі. Тренер намагається бути прикладом для дітей, з якими займається. Адже лише на власному прикладі може мотивувати їх ставати кращими та працювати над собою. Я завжди їм говорю, що може бути чемпіонами, можете бути крутими бійцями, але не бути гарними людьми. В першу чергу це виховання, дисципліна, повага до дорослих, повага до старших людей, тому що мають підтримувати як і менших дітей, спортсменів, показувати приклад. І завжди говорю, чемпіоном можете не бути, а людиною зобов'язаний бути. Тому приклад – це не тільки медалі, кубки, це вже другорядне, а виховання і про дисципліну – це про наш вид спорту. Пан Сергій зізнається, тренерство – чимала відповідальність. Тому у своїй наставницькій роботі намагається бути щирим з дітьми та навчати їх не лише спорту та витримці, а й людяності, поваги та самодисципліні. Це моє життя, тому що я вже в цьому спорті більше 20 років, 20 років, тому що почав займатися з 4 років, і тому більше життя я вже присвятив цьому спорту. Тренером бути – це не тільки призначення, а це ще приклад, це є наставник. Завжди треба самодосконалюватися, завжди показувати власний приклад, тому що я рахую, що коли ти людина наставник, ти маєш бути прикладом для наслідування. Відповідальність дуже велика, тому що діти на тебе дивляться, рівняються, беруть приклад. І тому, коли людина показує гарні результати, як і на чемпіонатах України, і на міжнародних рівнях, представляє честь України. І теж діти беруть приклад і ще мають більшу мотивацію і більше жагу до перемоги. Тренує пан Сергій і власного сина, який щодня разом з татом приходить до зали та займається. Тренер каже, що бачить у своїй дитині продовження власного шляху. Я вам скажу, і не даю збрехати і мої батьки, і моя команда, що до нього я, мабуть, найбільше строже відношуся, чим до інших дітей. Тому що він не робить поблажки, це вже мій син, я там поглажу. Тобто він приклад, він веде команду, він має показувати достойний приклад таким діткам, як він, навіть дорослим. На нього багато рівняються, він такий маленька зірочка, да, в нашому клубі, але я його не піднімаю на такий темп. Він має розуміти, що все здобувається тільки своїми заслугами. Тренери у своє професійне свято бажають одне одному витримки, успіхів, хороших та вмотивованих вихованців. Я хочу від свого власного імені і від всіх моїх друзів, спортсменів, привітати всіх моїх колег, тренерів, незалежно від вида спорту, з великим святом. Для нас це свято. І побажати їм плідної роботи, золотих успіхів. От. Вони повинні знати, що виховуючи наше молоде, менше покоління, ми виховуємо наших майбутніх захисників, завдяки яким і зараз ми спокійно наші діти і тренуються, і займаються. Хочу побажати всім колегам витримки, терпіння, тому що робота із дітьми – це дуже велика праця, колосальний важкий труд, тому що ми, як тренери, більше, коли наші діти перемагають, стають чемпіонами, для мене це ще більше цінніше їхні перемоги, ніж свої. Тобто, коли вони стають кращими спортсменами міста Мукачева, отримують премії, стипендії, ми для цього все робимо. І стараємося, коли вони стають чемпіонами України, і це наша робота,
оцінюються в три рази. Тренер – це друга сім'я для тих, хто йде до вершини спорту. Він – натхненник, наставник, мотиватор, стимул, який щодня працює над собою, так і над своїми підопічними. День тренера – це чудова можливість висловити подяку та визнання тим, хто присвятив своє життя спорту.